дійсно окрема тема фільтраційних таборів. Знаєте, про це можна казати дуже довго. Це ну дуже ж стисло, дуже важко казати, тому що ми спостерігаємо не просто наростання цього фільтраційного тиску, скажімо так, да? І крок за кроком фільтраційні табори перетворюються на справжній, вже не фільтраційний, а це реальний концтабір. Це така собі громадянська тюрма для маріупольців. Насправді, бо там вже не тільки процедура перевірки, а ми вже отримуємо інформацію. Я думаю, що завтра ми почнемо її оприлюднювати офіційно, бо тому що ми знаємо, де про один лагер і чекаємо там остаточне підтвердження, що там відбувається. Повірте, це просто суцільний жах. Ну насправді тисячі людей зараз заперті в цих фільтраційних таборів. По-перше, це чоловіки. І там навіть ті, хто майже пройшов, скажімо так, фільтраційну процедуру, їх продовжують утримувати. Але в яких умовах, що саме, ну трохи пізніше ми розкажемо. Сама по собі фільтраційна процедура, навіть для тих, хто її пройшов і виїжджає, вона дуже принизлива. Тому що фільтрацію проходять всі в незалежності від віку, в незалежності від статі. Все так, це спочатку допити. Потім це перевірка гаджетів, приватного листування, аккаунтів в соціальних мережах. І потім огляд тіла на наявність тату, на наявність там синців, які могли б залишитись там, не знаю, від зброї, да, на наявність поранень. Оце такі три складові, які проходять абсолютно всі. Результати, знову ж таки, різні. За нашими оцінками, десь 10% людей не проходять маріупольці фільтраційну процедуру, їх вважають неблагонадійними. Це дуже важко стає, тому що всі бази даних, більшість баз даних колаборантами передано окупантам. І якщо на початку людина могла проскочити, сказати, що вона не працювала, ну, скажімо, в комунальній установі, да, не займала ніякої посади, то наразі вони точно знають, з ким вони мають справу. І це дуже важко. Вони відбирають, беруть відбитки пальців до того ж і звіряють з якимись своїми базами даних. Я розумію, що це бази даних ще МВС України, які залишались там в окупованому Донецьку, мабуть, що да, яка частина передаючись колаборанти, які працювали в поліції. Це сумно, але це є. І це дуже важко. І оці 10% людей, вони потрапляють до тюрми фактично. І знову ж таки, це окрема велика історія, яку там днями ми розповімо, тому що ми отримуємо і отримали да, остаточні підтвердження, де це, що це і як там відбувається. Ну, я кажу, це не для стислого розговору, на жаль.